пересічного менюка, переховання від Звертюка. Микола проходить, іде передача ліворуч на Горовенка. Горовенко на Низкея, Низкея ходить на майданчику, просто на передачу. І пиш все ж таки приборкою. Мельник намагається обіграти енергію команди. Енергію йде передача на Горовенко. Горовенко пробиває сильно по воротах і м'як. Комбінує з Мельником. Мельник на Горовенко. Горовенко переграє удар головою. Пробиває у нас Мельник і м'яч іде вище воріт. Мельник скидку на Златна Зорчука. Зорчук пробиває і голкіпер команди Енерго бере м'яч до рук. Відей передача на Низкея. Низкей далі на Вавриша. Вавриш на правому фланзі. В атака Мельник має шанс і вище воріт пробиває. Проти нього грає Зорчук, Кондратенко йде в обір, йде передача на Митника. Митника випереджає Турченко, є шанс провести контратаку для команди Б1. Зорчук зміщується в центр, йде передача на Мельника. Мельник знову слідом, далі на Низкея, Низкей пробиває і забиває Микола. Чудовим ударом в кут воріт. І проти нього грає Зорчук, Кондратенко йде в обір, йде передача на Митника. Митника випереджає Турченко, є шанс провести контратаку для команди Б1. Зорчук зміщується в центр, йде передача на Мельника. Мельник знову слідом. Зорчук, який удар вийшов у Миколи. Удар і м'яч поруч зі сіткою проходить після удару Сіров. Хмельницький простріл, перехоплення від Янковського. Янковський віддає передачу на Сірого. Сірий наступ на удар. Все ж таки віддає передачу на Янковського. Горовенко пробиває і в самісінький кут. Горовенко забиває під завісу. Першого тайму команді Б1 дає Хмельницький простріл, перехоплення від Янковського. Янковський віддає передачу на Сірого. Сірий наступ на удар. Янковський, ну Янковський вдовгу передачу на Зорчука, Зорчук скидку, Журило, добивання не дає нічого зробити, Зорчук з м'ячем і виборить зараз м'яч Купайло, Зорчук відразу на Сірого, проходить передача на Сірого, Сірий простріл на дальню стійку і не дістається м'яча до Журила, все ж таки справляється з цим. Звісно, основний матч сьогоднішнього поєдинку, це матч Жуляни Вікторія, фінальний матч. Голден кубку пробиває Зорчук і прекрасно зараз Максим забиває після передачі від. Звісно, основний матч сьогодні по поєдинку. Це матч Жуляни Вікторії. Горовенко переграти голкіпера, але матчі з Юлянами. Він зараз знаходиться в чудовій формі. Пробиває Горовенко, блокуючи удар. Мельника пробиває Микола, замешка на майданчику, але м'яч іде вище воріт. Унанов пробиває і Янковський переводить м'яч. Нерубайло з м'ячем, йде передача на Скляра. Скляр намагається переграти Щуся і не може переграти Скляр. Стане свисток, такий є. Рахунок 3-0 на користь команди Б1 і Б1.